Такий торт ти мусиш приготувати 100%. Це неймовірно смачно і всього-навсього з 3 інгредієнтів. Для цього тобі потрібна банка згущеного молока, глибока миска. Туди ж до згущенки я додаю пару ложок сира маскарпоне. Можна додати масло. Я вирішив спробувати сира маскарпоне, і кажу чесно, було неймовірно смачно. Сам сир на вкус був якийсь начебто безвкусний. Туди ж додав кокосової стружки та обсмажив арахіси. Збиваємо арахіси в блендері. Потім подрібнений арахіс додаємо до нашої суміші та добре збиваємо, але трішки арахісу залишимо на кінець. Потім беремо головний інгредієнт, це вафлі. У мене були різнокольорові. Наберемо велику тарілку, на низ тарілки трішки наносимо суміші, щоб прилипла наша вафля. І потім, як на відео, шарами перемащуємо, поки не закінчиться вся маса. Інгредієнти напиши в коментарі, тому підписуйся і став лайк. Не забудь поділитись з другом, адже це неймовірно смачно. Останній жар також перемащуємо сумішу та посипаємо арахісом, який залишили на початку. Потім відправляємо в холодильник мінімум на добу, адже буде неймовірно смачно. Але я не стримався та пробував кусочок. Смачного!